Збавити темпи навантаження на енергосистему та приготуватися до того, що дуже скоро доведеться жити без російського газу. З таким завданням до бізнесу звернувся міністр фінансів Франції Бруно Ле Мер. Діяти треба терміново і блискавично швидко, наполіг він. Мені б хотілося, щоб відтепер у нас був настрій швидких рішень щодо енергетичної залежності. Розвиток біогазу, стриманість у нашій поведінці, стриманість у споживанні енергії, розвиток нових секторів, прискорення програм будівництва нових ядерних реакторів у найближчі роки. Ось шлях до незалежності. Уряд тим часом уже зараз складає списки компаній, які отримують пріоритет у разі збою енергопостачання. І водночас нотує тих, кому слід зменшити споживання енергії. Як приклад, компанії під захистом держави французький міністр назвав великого виробника будівельних матеріалів. За якими критеріями уряди мають формувати такі списки, рекомендації скоро має оголосити Єврокомісія. У середині липня ми представимо план підготовки до зими, враховуючи ту ситуацію, у якій ми можемо опинитися в кінці літа перед початком опалювального сезону. Якщо Росія не відновить газопостачання «Північним потоком-1» до початку серпня, деяким країнам доведеться перейти у режим найвищої енергетичної небезпеки. Мова тут не про Францію, ця країна купує в РФ лише 17% газу. Найбільше постраждають німці. Вони ще торік отримували від Росії понад половину необхідного газу. Зараз знизили показники до третини, і це досі вагома частка для економіки країни. Так, ми можемо спробувати зменшити споживання газу та працювати ефективніше за допомогою заходів економії. Але ми знаємо з усіх оцінок, що Німеччина не зможе швидко компенсувати втрати російського газу. Іншими словами, нам потрібно готуватися не просто до уповільнення економіки, а до серйозної рецесії. Солідарність і готовність підтримувати один одного зараз важлива, як ніколи, наполягають західні політики. Німеччина підписала договір з Чехією про енергетичну взаємопідтримку. Те ж саме раніше зробили Данія та Австрія. Чехи хвилюються, бо до них газ потрапляє через Україну, звідки у понеділок тиск значно упав. Та Польщу, де труба уже певний час порожня. Без російського газу через відмову платити у рублях останні місяці живуть, окрім Польщі, також Болгарія, Данія, Фінляндія та Нідерланди. Геополітична реальність змушує нас більше співпрацювати та зміцнюватися. Європі потрібно наполегливіше захищати свої інтереси, включно із постачанням нафти та газу, щодо яких залежність тут критична. Ми повинні швидко зменшити її. Приклади зменшення залежності уже демонструють певні маленькі компанії. Зараз у цю кризу вони отримали шанс бути почутими. Один із прикладів – геотермальне опалення у багатоповерхівці у третьому найбільшому місті в Угорщині – Сегед. Цю багатоповерхівку збудували у 80-х. Відтоді ми спалили мільйони кубічних метрів російського газу, щоб опалювати квартири. Минулого року ми пробурили свердловину. Зараз вона одна з 9 в Сегеді. Зараз таке рішення поодинокі. Тим часом ціни на європейських газових ринках і далі повзуть вгору. Із недавніх 80 євро за мегаватт-годину днями ціна підскочила до 169. Що більше Кремль прикручує вентиль, то стрімкіше ростуть ціни на газ. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».